Вітаю, пані і панове. Побачив оце і згадав старий фільм, ще радянський. Там, де було питання, ці ягоди їсти можна? Відповідь була: можна, але отравишся. Так от ці гриби їсти можна, чи отравишся? Я думаю, що це поганки якісь. Ну так, да, це поганки, скоріш за все. Руки треба буде помити обов'язково. Ох, комари налетіли. Жесть. Бачите, отака от непонятна якась єрунда, але схожа на те, що це просто якась поганка. От. Хоча може щось і їсти мене, не знаю. Хто розбирається в грибах? От я максимально взяв близько. Зараз ми тут комари поки з'їдять, а я гриби знімаю. Це на участку таке чудо-юдо виросло. Тут тіньочок, їм добре. В общем, хто знає, скажіть, що це за гадість або не гадість. Дякую, до побачення.